Більшість курів дають стійкий приріст ваги, нарощують апетит, стали менше лякатися людей і добре себе почувають, розповідає директор по тваринництву Дрогобицького комунального підприємства «Тарком» Михайло Веселовський. Худоба була трохи в тяжкому стані приїхала, бо її прострілена худоба, і були і поноси в нас. Ну, тобто ми з тим даємо раду. Значить, по породах у нас є тут гольштин, джерсей, і він покритий, тобто змішаний з українською степовою. Ми їх зараз переведемо на наші, тобто корма тут. От, і вона, тобто, щоб ви розуміли, ми її от зараз ще не виганяємо ні на пасовище, ні кормом, ні зеленим, тому що ми мусимо її перше, так якби, щоб вона стала на місце. От, і вона помаленька у нас до клімату привикла, до нашого клімату. От, ми її обходимо повністю, відколюємо, відпоїємо цільним молодшу групу оцю, ми відпоїємо цільним молоком коров'ячим, цю групу ми відпоюємо сухим молоком. Тобто для чого ми це робимо? Щоб ми їх зараз швиденько підняли на це місце, поставили такі, як вони повинні бути. 132 корови віком від кількох місяців і до зрілих дійних тварин привезли до Дрогобицької громади з села Українка Миколаївської області. Там фермерське господарство «Авангард» постійно потерпало від обстрілів, утримувати стадо було важко. Пост у соцмережах з проханням допомогти з евакуацією побачили в Дрогобичі Львівської області 6 червня. І кілька представників місцевої громади поїхали на Миколаївщину, розповідає ініціатор рятувальної операції Андрій Ковч. Каже, 3 дні розробляли її та 3 години врешті витратили на реалізацію. Було 3 варіанти – гнати стадо полем, вивозити по кілька голів малим транспортом або одразу всіх великим. Ми розуміли насправді, що йде мова не лише про порятунок корів, а йде мова і про порятунок людей, які там зараз на даний момент знаходилися. І звільнивши корів, ми могли би їх звільнити від обов'язку знаходитися на фермі. Бог був добрий, ми насправді отримали дощ, ми отримали хмарне небо, що дуже непритаманно для цього регіону, але це дозволило нам фактично бути в безпеці, адже російські орлани, вони мають можливість знімати всю територію. І ми розуміли, як тільки нас побачить російський орлан на великих вантажівках, ми відразу попадемо під обстріли. Операція відбувалася під ранок, коли почало світати, коли погодні умови нам дозволили заїхати великими вантажівками. Це робилося почергово, не відразу. Ми мали певний коридор, мали вікно від Збройних сил України, які десь прикривали нас. В суботу, 11 червня, тварин привезли на Львівщину. Частково розмістили на території приватної ферми та на підприємстві «Тарком». Побоювання були стосовно молодняка, адже приміщення комунального підприємства не пристосовані для його утримання. Теляткам тут не дуже зручно, але ми підлаштовуємося, ми залучаємо спеціалістів, ветеринарів, зоотехніків, які створюють їм належні умови утримання. Також ми оцих вже почали поїти молоком. У нас тут є з боку ферми приватної, які нам надає це молоко. Телятки вже адаптовуються, вони в день вже споживають 2-3 літри молока. Ростуть, почали стали рухливішими, з більш кращим настроєм. На момент, коли вони тут розвантажувалися, коли ми їх сюди поселяли, психологічний стан їх був, звичайно, дуже складний. Це неозброєним оком було видно, які вони стресовані, голодні. Тобто ми їх зразу дали їм свіжої води, дали сіно, вони з величезним апетитом, ми просто там півдня не відходили від цього всього. Серед тварин, яких привезли на Львівщину, є 2 поранені. Їх станом займаються ветеринари попереду операції для вилучення уламків снарядів. Після того, як тварини повністю адаптуються до місцевого клімату та кормової бази, їх почнуть виводити на пасовища. Також зараз триває реконструкція корівника на 300 голів з залом для доїння. Там розмістять дорослих корів, а нинішнє приміщення пристосують для утримання телят. Тварин громада викупила у власника. Так поголів'я, вивезене з Миколаївщини, стало основою комунальної м'ясомолочної ферми. Марія Савицька, єдині новини на Суспільному, Львівщина.